Усі ці роботи створила двадцятка львівських митців, відпочиваючи на Волині. Днями там завершився перший мистецький пленер імені Володимира Патика. Вони творили у селі Мельники неподалік Шацька, надихалися красою озер Кримне та Пісочне, а жили при хатині самого Володимира Патика, вже покійного народного художника. Так стояли мольберти, тут чисте полотно. Тобто це дійсно документальна така вийшла акварель, яка отак воно тут відбувалося. Ще тут є робота олійна, яка це одна, отут є кімнатки, де ми спали, будиночок, де реально відбувалося, де от я отут ночував. Цю землю, 15 соток, у спадок від батька отримав Остап Патик, теж митець. Розбудував і разом з дружиною вирішили влаштовувати тут пленери. Від 15 до 22 серпня в них гостили і творили імениті художники та мистецтвознавці. 19 людей повинні поснідати, пообідати, повечеряти. Всі мають мати комфортні умови, мають мати забезпечено достатньо матеріалами. Декому треба і з ліками допомогти, і кожного підтримати і думкою, і словом. І коли зимніше, подати ковдру, коцик. А окрім того, ми ще робили чудові перегляди фільмів мистецьких. Я маю велику надію, що батько це бачить зараз і що він з того тішиться, що його садиба далі живе і ідеї його продовжуються, що про нього пам'ятають. Що його пам'ять вшановують не просто його виставками чи каталогами, а й такими акціями, де кожен з учасників в мимоволі повторяється ім'я, де був на пленері Володимира Патика, і таким чином він живий постійно з нами. Що народилося з-під пензлів художників, можна побачити у Палаці мистецтва. Виставка там діятиме до 10 вересня, а далі роботи експонуватимуть у Луцьку. Перший раз після того, що я там перебував, я почав писати прозу. А тепер тут, коли я був, то я там більше споглядав, а потім малював, а потім все-таки я писав поезію і прозу. Окрім того, кожен митець залишив творчій майстерні Патиків по одній з робіт. Вони потраплять у фонд Західного регіонального науково-мистецького центру «Ідейника пленеру». А вже у вересні їх виставлятимуть на аукціон. За ці кошти організують виставку і каталог, присвячені Богдану Сойці, якому у жовтні мало виповнитися 80. Оксана Синишин, Юрій Котуз, Західнет, новини.